Квартири сповнені затишку і тепла, довершені архітектурні форми, витонченість житлового простору. Набережний квартал – це затишне помешкання для розкішного життя. Комплекс знаходиться на вулиці Бородія, 50А. Тут розмістилось три секції – стильний фасад, просторі квартири, панорамні вікна, зручний внутрішній двір та гаражні приміщення для власників автівок. Рівно рік тому ми почали, компанія «Набережний квартал» почала будівництво багатоквартирного комплексу по вулиці Бородія, 50А. На сьогоднішній день ми здали першу секцію в експлуатацію. По второй секции выполнены все строительные работы, а третья секция на этапе строительства 8-го этажа. Сдачу всего комплекса мы планируем сделать до конца этого года, то есть с благоустройством территории, с возведением детских площадок, сделать места отдыха для жителей. Будинок житлового комплексу «Набережний квартал» налічує 12 поверхів. Загалом це 92 квартири. Потенційні покупці можуть переконатись у надійності і якості будівництва. До речі, у першій секції щасливі власники нових квартир вже отримали права власності і розпочали ремонтні роботи. Ми рік тому приобрели житло, 79 квадратных метров. Пришли сюда только когда был фундамент. Ну, очень удобная планировка, во-первых. У нас квартира расположена так, что у нас окна выходят на две стороны. Получается, с утра солнце с одной стороны, а уже после обеда солнце с другой. Ну, такая получилась солнечная квартира, очень просторная. Вот сейчас просто занимаемся уже отделкой и уже где-то, думаю, наверное, к 1 декабря сюда уже переселиться, в эту новую квартиру. Щасливі власники квартир в набережному кварталі також отримали необхідні комунікації, індивідуальне опалення, енергозберігаючі віконні системи, металеві двері, а ще здійснення власної мрії. Неподалік школа, дитячий садочок, магазини та аптеки. Враховуючи шалений попит на квартири в набережному кварталі, керівництвом було прийнято рішення звести ще один житловий комплекс на вулиці Щорса, 99Б. Це зручне місце розташування, тихий район. Гарна інфраструктура, гарна транспортна розв'язка. Знаходяться дві школи, два дитячих садочка, центр розвитку дитини, агроколедж. Також є споживчі та продуктові ринки, супермаркети, банки. Основною перевагою нашої компанії є доступність цін. Наразі це від 7400 за квадратний метр та швидкі темпи будівництва. Менеджери чекають на вас за адресою Бородія, 50А. Вони нададуть детальну інформацію про об'єкти Капучино та Набережний квартал.